Я напряму звинувачую Олександра Герегу та його представників конкретні справи в розстрілу Небесної Сотні. Бо тоді, будучи сотником Майдану, у мене загинуло двоє людей. З моєї сотні тільки. Тому Всеукраїнське об'єднання «Свобода» за кандидатуру від конкретних справ за першого заступника навіть не буде брати бюлетні. Слава нації! Я підтримую Віктора Бурлика, що ми не будемо брати бюлетні, і закликаю всі партії, хто каже майданівські, чи вони вийшли з Майдану, щоб вони теж не брали бюлетні. А ті, хто подумає проголосувати за представника партії за конкретні справи, хай пройдуть тут хоча б 100 метрів до стели Небесній Сотні і подивляться їм в очі тоді.